вогнальні слова Тараса стали якимось магічним символом української боротьби. Це число 300 пов'язане з Берестечком. Це число 300 нагадує нам Крути. І це число 300 так само витає над оцим полем і лісом. Десь 300 козаків було під рукою Чорного Ворона. Кажучи теперішньою мовою, це було елітне військо. Горлі-Згорський каже, що всі вони були на вороних конях, коні-змії. Були вони в чорних бурках, в чорних шапках, як хлопці наші, чорні запорожці. І віяло від них трохи таким духом вільним, махновським, бо дехто з них пройшов ту школу. Але всі вони вийшли із махнового війська, тому що понад усе любили Україну. Велика цінність роману Горліса Горського «Холодний Яр» у тому, що він залишив нам дуже точні, дуже колоритні портрети повстанських отаманів. І серед них надзвичайно виразний образ Чорного Ворона Миколи Шкляра. Скляра. Я кажу Шкляра, бо так моє прізвище. Хоча ми з Романом говорили, що він міг бути і Шклярем. Тоді записували по-різному. І от бачиш його, як живого уявляєш, цього повільного велетня, який, коли згинав руку, то наче гнув штабу заліза. Очі в нього були які, Романи? Чорні. І він, коли десь дивився, то не водив отак очима, а так повертав головою. Я відчуваю цю повільну силу, певну себе. І ось це добірне військо лягло тут, всі як один. Думаю, що вони врятували тоді всю дивізію, Костя Блакитного, отамана степової дивізії. І Чорний Ворон, звичайно, є одним із найбільших українських воїнів за всю нашу історію. Слава Чорному Воронові, слава його козакам, слава Україні! Козакам слава! Чим нас сюди сводиться більше, тим більше відбувається ствердження того, що ті події, які відбувалися на цій землі, вони не намарні, вони не даремні. Ми розуміємо цих хлопців. Тож спасибі вам, що ви хто за розумінням душі, хто за велінням серця, а сьогодні прийшли вшанувати цю могилу. І будьмо вірні тим ідеям, за які полягли ці хлопці. А наша пам'ять то є сила, сила рідної землі, сила тієї України, яку шукають десь, а вона в кожному нашому серці. Слава Україні! Героям слава! Чорний Ворон загинув 500 метрів від цієї могили. Взагалі тіла були розкидані по великій території, і потім на наказ отамана Ларіона Загороднього були знесені сюди і поховані окремо від більшовицьких тіл. Тобто, хоча могила невелика розміром, а насправді могила значно вища. І ось десь років уже 7 історичний клуб «Холодний Яр»
як ініціював вшанування цієї могили. Але що були б наші зусилля без допомоги місцевої влади, місцевих людей? Яке щастя, що головою районної адміністрації Олександрівської, а тепер головою районної ради є Станіслав Степанов, людина, яка щороку нам допомагає ушанувати цих хлопців, і фактично навіть ми йому допомагаємо, я би сказав. В минулому році силами фермерів за їх рахунок нам вдалося побудувати козацьку криницю. Я думаю, що пройде невеликий час, і тут стоятиме капличка, яка ушановуватиме пам'ять тих людей, які загинули за незалежність нашої рідної України. Хотілося б, щоб дійсно, так як сьогодні, як з року в рік збільшується коло однодумців, щоб до нас приєднувалась молодь, щоб сьогодні виховання йшло саме на історії нашого народу, тому що таких могил дуже багато по Україні, і по Кіровоградщині, і по Черкащині. Але дійсно про це забували. Буквально декілька слів скажу вам, бо сьогодні дуже багато нових облич, що на місці цього хреста люди з тих далеких 20-х років постійно встановлювали новий хрест, якщо якісь катаклізми там рубали, а люди на цьому місці приходили, потайки встановлювали цей хрест. Ти крізь застиглий відчай, зростай спокійно, чото, нехай світи не внемлять, зростай же, бо так треба. Вигулюйся за січнем, без неї в світі що там? Лише плескаті землі у людях та в деревах. На замковій хтось ходить, і шепоти печерські. В пітьмі нема нагоди, піди їх розпізнайте, та при вогні, мов злети, з'являються по черзі із гайдамацьких плетів. Натхненні лейтенанти. Ви знаєте, є істина загально прийнята, що народ, який не знає своєї історії, він не може бути щасливим, і він не може бути заможним, і він не може бути знаменитим. Тому знання історії своєї – це необхідна умова для кожного народу, який хоче бути справді організованим і господарювати добре на своїй землі. Я вважав для себе потрібним приїхати сюди. Я збирався і минулого, і позаминулого року, але все якісь такі, знаєте, обставини перебивали, я не зміг приїхати. На цей раз я все ж таки вирішив, що приїду, для того, щоб, знаєте, доторкнутися своїми ногами до того ґрунту, до тої землі, на якій воювали за незалежну Україну славні наші козаки, наші попередники. Це велика історія. Кожна нація, яка виходила з-під окупації і становилася самостійною державою, вона займалася систематичним перевихованням свого народу. Перевихованням, проста річ, повернення до своєї мови, знання своєї історії і так далі. Бо тільки знання мови і знання своєї історії об'єднує народ і робить із нього консолідовану націю. Так от ми в тому відношенні унікальна нація, бо вийшовши після 340 років під окупації, наша держава не стала виховувати населення в тому патріотичному дусі. Тому ця робота робиться окремими ентузіастами, письменниками, художниками, знаєте, скульпторами, патріотами. Така книжка, яку написав Горліс Горський, оце «Холодний Яр», їй треба було б надрукувати мільйон примірників і розіслати по всій Україні. Тоді Східна Україна стала б іншою державою. Тут ми стоїмо на могилі тих 300 козаків, які згинули тут у боротьбі. Сили були більші у тої Галайстрі, яка нападала на Україну, але вони виконали чесно свій обов'язок і доказали, що вони щирі патріоти і вміють померти за Україну. Нація, яка не готова давати жертви за свою свободу і незалежність, така нація не може бути незалежною. Тільки та нація зберігає незалежність і збереже її завжди, яка народжує таких синів, які готові помирати за цю свободу і її національну незалежність. Одразу після жнив 1920 року чигиринські села, що загніздилися у верхів'ї Тясмина, наповнили московські продотряди. Більшовики грабували завзято. Вже й хліба людям не вистачало, а продармійцям все було мало. Вони ходили дворами з наставленими гвинтівками,
підлякували людей і забирали все, що знаходили. І терпець у селян урвався. Вони вирішили повстати проти грабіжницької комуни. Що це за влада, що в наших дітей останній кусок хліба з рук вириває? У людей терпець скінчився. От і виступають. Комісар у відповідь: ви не голодаєте. Голодають бойці Красної армії і робочі в городах. У вас є хліб. Передайте всім, хто буде противитися совєтській власті, відповідь по всій строгості закон. Сказав, повернувся і вийшов. А під вечір до Соснівки підійшов бронепоїзд і став бити з гармат по селу.